Харків прощається із жертвами терору. Тим часом ворог знову запускає по області авіабомби. Ще зо 30 шахедів летіли на Україну цієї ночі. Про наслідки поговоримо тут і зараз на каналі «Сій час». Підписуйтесь і до справи. Ворог закидає Харківщину кабами. Черговий удар бойовики російської армії здійснили по області у ніч на середу 25 вересня. Близько 2-ї ночі ударили по селу Білаші. Унаслідок обстрілу горів трактор, причеп та сміття. Знищений ангар. О 5:58 ще один удар агресор завдав по селу Васищево. Влучання прийшлося по відкритій території, без постраждалих та руйнувань. Крім того, за даними глави ОВА Сінігубова, у 2-й ночі зафіксовано ракетні удари С-400 у селі Білаші Харківського району. 3 прильоти по території фермерського господарства. Пошкоджено ангар, 2 трактори, автомобіль та 4 причепи. І досі область уговтується від страшного терору напередодні, 24 вересня. Тоді, нагадаю, у Київському районі міста сталося щонайменше 5 ударів керованими авіабомбами. Загалом, унаслідок обстрілу Харкову у вівторок 3 людей загинули, 36 постраждали. Госпіталізовано 17 осіб, із них 4 важкі. Донеччина не знає тиші. Протягом цієї доби 3 людей загинуло внаслідок російських обстрілів. Це жителі Покровська та Костянтинівки. Ще 5 жителів області поранені у Кураховому, Мирнограді, Костянтинівці та Сухому Яру, повідомили у міських адміністраціях. Всього ж за попередню добу росіяни 28 разів обстріляли населені пункти регіону від Вугледарської до Лиманської громади. 55-річний чоловік загинув внаслідок російської атаки по Пологівському району Запорізької області. Ще 7 людей отримали поранення. Про це повідомив глава ОВА Іван Федоров. 397 ударів за попередні 24 години нарахували в області. Заділо 8 населених пунктів Запоріжжя. Також у цю ніч путінські вбивці вдарили по Дніпропетровщині. На Нікопольщину були спрямовані дрони «Камікадзе» та артилерія. Поцілили по місту Нікополь і Марганецькій громаді, пошкоджений приватний будинок. У Синельниківському районі тим часом зайнялася будівля, що не експлуатується. Херсонщина пережила важкий період. Опівночі армія РФ задала авіаудару по Хрещенівці. Поранена жінка 62 років. Також близько 3-ї ранку російські військові атакували з дрона сам обласний центр. На цих кадрах – наслідки терору. Відео опублікувала місцева влада. Противник, як стало відомо, застосував 2 керовані авіабомби. Один із ударів пройшовся по закладу культури. Будівля зазнала суттєвих пошкоджень. Також там вирувала пожежа. Травмований 41-річний чоловік. 2 дрони ліквідували на сусідній Миколаївщині. Про таке звітує начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. А загалом вночі російські окупанти атакували 32 ударними БПЛА типу «Шахет». Із них ліквідували 28, причому один із шахедів також збили і на Сумщині. А ще путіністи випустили по півночі керовану авіабомбу та один безпілотник, повідомили в ОВА. На цьому я вам дякую за увагу. Ми продовжуємо надалі відстежувати те, які злочини злочинна ворожа Російська Федерація чинить на території України. Ви, будь ласка, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки та підпишіться на канал «Сій час», аби не пропускати головного і важливого. Далі більше. Минула чергова тривожна ніч та ранок під російськими обстрілами. Потужний вибух чули у Харкові. У Запорізькій області ворог поцілив по приватному сектору. На жаль, не обійшлося без жертв. Страждає також Херсонщина, де російська армія вдарила по багатоповерхівкам. Про наслідки говоримо далі. Ви на каналі «Сій час». Підписуйтеся і нумо до новин. У ніч на 24 вересня радіотехнічні війська повітряних сил України виявили та супроводжували 85 засобів повітряного нападу противника. Основний напрямок удару – північ та центр України. Зокрема, для нічної атаки росіяни використовували 1 балістичну ракету «Іскандер-М», 2 керовані авіаційні ракети «Х-59-69», ще 1 ракету, тип якої встановлюється, та 81 ударний безпілотник. Наші сили ППО знищили 66 ворожих дронів у Київській, Житомирській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Полтавській, Сумській та Миколаївській областях.
Ще 13 ворожих безпілотників внаслідок активної протидії Сил оборони локаційно втрачені у кількох регіонах України. Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ. Київщина була вкотре атакована ворогом ударними дронами. В районах області працювали сили ППО. Ворожі цілі знищені, влучання відсутні, а постраждалих, на щастя, немає. Про це повідомив начальник ОВА Руслан Кравченко. Тільки у двох районах області унаслідок падіння уламків збитих цілей сталися загоряння трав'яного настилу, проте пожежі вже ліквідовані. Вночі у Харкові пролунав потужний вибух. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Пізніше він додав, що стався приліт у київському районі міста. Попередньо ракета. Влучання в землю на відкритій території. Сталася пожежа, яку гасять працівники ДСНС. Інформації щодо постраждалих не надходило. В свою чергу голова Харківської ОВА уточнив, що окупанти обстріляли місто із РСЗВ «Торнадо-С». Горіла трава та гілля на площі 100 квадратів. Також впродовж доби окупанти завдали 321 удар по 10 населених пунктах Запорізької області. Як розповів голова ОВА Іван Федоров, на жаль, один чоловік загинув та ще шестеро людей, серед яких 13-річна дівчинка та 15-річний хлопець, поранені внаслідок російських атак по Запоріжжю. Атака сталася 23 вересня після 9-ї вечора. Впродовж двох годин армія Росії наносила серію ударів по обласному центру, уточнили ДСНС. Ворог вдарив по приватному сектору, сталося руйнування житлового будинку та ще один повністю знищений. Рятувальники ліквідували займання господарчої споруди, гаражу та відкритої території. У ході ліквідації наслідків волонтери вивели з руйнованого будинку песика та передали сусідам. Також уночі 24 вересня зенітникам Сумщини вдалося збити 9 ворожих шахедів. Про це повідомили в ОВА. Окрім того, вночі та зранку росіяни здійснили 11 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів області. Зафіксовано 15 вибухів. Обстрілів зазнали Сумська, Хотінська, Білопільська, Великописарівська, Ричківська, Шалегинська та Шостинська громади. Потерпав від обстрілів окупантів і південь країни. У ніч на 24 вересня на Миколаївщині ППО знищила 4 шахеди. У Миколаївському районі внаслідок падіння уламків одного зі збитих БПЛА пошкоджено господарчу споруду, яка не експлуатувалася. Та виникла пожежа сухої трави, яку оперативно ліквідували вогнеборці. Постраждалих, на щастя, немає, повідомив голова ОВА Віталій Ким. На Херсонщині через атаку російського БПЛА у Понятівці постраждав місцевий житель. Окупанти скинули вибухівку з дрона на 61-річного чоловіка. Близько 5-ї ранку сталося це 24 вересня. Як повідомили в ОВА, у потерпілого вибухова травма, множинні уламкові поранені живота та ноги. Наразі він перебуває у лікарні, де отримує необхідну меддопомогу. Всього минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 23 населених пункти Херсонської області. Російські військові поцілили в житлові квартали населених пунктів області, зокрема, 3 багатоповерхівки та 16 приватних будинків. Також окупанти пошкодили газогони, автівку швидкої та приватні автомобілі. Через російську агресію 13 людей дістали поранення. Ми продовжуємо стежити за ситуацією в Україні. Свої думки стосовно почутого та побаченого залишайте в коментарях. Ставте лайки і не забудьте підписатись. А свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд.